заздрю Тані. Вона єдина, хто сьогодні може дозволити собі більше не хвилюватися. Для решти найстрашніше попереду. Панове судді, прийшов час істини. Для оприлюднення результатів глядацького голосування я запрошую вас пройти до своїх підопічних за лаштунки. Почуватися у безпеці сьогодні можуть 9 учасників. Ще 2 – ті, хто в результаті набрав найменшу кількість ваших голосів. Вони будуть змушені відстояти своє право залишитися в шоу. Після чого ви будете дивитись за тим, як наші судді будуть приймати рішення. Хто покине проєкт? А кого ми ще побачимо за тиждень. Я готова озвучити вибір країни. І запрошую на цю сцену 11 півфіналістів і їхніх відданих наставників. Зустрічайте! Сила і відвага. Категорія «Чоловіки». Михайло і Сергій на чолі із Германичем Сергієм Сосідовим. Енергія і єдність. Категорія гурти. Клію Грюмова, Тріода і Two Voices під керівництвом мудрого метра Ігоря Кондратюка. Натхнення і запал. Категорія молодші за 18. Микита, Данило і Сашко. Під опікою своєї музи Ірини Дубцової. Краса і ніжність. Категорія дівчата. Марія, Настя і Дар'я. За мужньою спиною свого захисника Серьоги. Ви вже добре знаєте, як все буде відбуватися. Але про всяк випадок я вам нагадаю. Зараз у довільному порядку я назву 9 імен. Ті 2, чиї імена сьогодні не пролунають, потрапляють у номінацію. Я хочу, щоб ви вірили у краще. Не хвилюйтесь. Я вболіваю за кожного, і це правда. Ми починаємо.